ми започаткували програму. Програма є доволі унікальною, тому що, перше, вона є тривала і системна. Ми не будемо, цю програму ми будемо впроваджувати протягом цілого року і заклали туди цілу низку різноманітних форм підтримки громадських лідерів і громадських організацій. Ми розуміємо, щоб активно впроваджувати проекти громадських організацій, відстоювати інтереси своїх членів, громадські організації мають мати вміння, навички, знання, мотивацію, ресурси, інновацію, лідерство. Вони мають ще мережу. Саме на це ми звернемо нашу увагу.